вітання. Це телепередача «Економічний інтерес». Декларувальну кампанію завершено. І за її результатами про свої статки до територіальних підрозділів Головного управління Міндоходів Рівненщини прозвітували майже 15 тисяч громадян. А це на 3,5 тисячі більше, ніж торік. Приємно, що 16 громадян області торік стали мільйонерами. Загальна сума задекларованого ними доходу становить 70 мільйонів гривень, з яких вони сплатили понад 270 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Однак не кожен, хто отримує прибуток, кажуть, у Міндоходів повинен декларувати власні доходи, а тим паче сплачувати збори. 2013 рік в нас розширив коло тих видів товарів, які можна продавати без сплати податку на доходи фізичних осіб. Зокрема, люди можуть продати вже в 2013 році вторинну сировину, побутові відходи і брухт кольорових металів. Тобто доходи від реалізації вище перерахованих товарів не включаються до суми до сукупного оподаткованого доходу платника податку. Крім того, не доведеться відраховувати 15 чи 17% на користь держави від продажу майна, яке перебуває у власності понад 3 роки. Таким чином, законодавець відокремлює бізнес на ринку нерухомості від реалізації власного помешкання. У минулому році, приміром, 128 громадян продали нерухомість, про що засвідчили у поданих деклараціях. Інші нововведення у питанні оподаткування можуть зацікавити тих, хто планує продавати транспортні засоби. Якщо зареалізовані торік авто, мопеди та мотоцикли, майже 4,5 тисячі їх продавців зобов'язані сплатити податок, то цього року такі особи матимуть певні преференції. Не оподатковуються доходи від продажу рухомого майна у вигляді легкового автомобіля, мотоцикла, мотороллера, якщо цей продаж здійснюється один раз на рік. Можливо, тут потрібно сказати, що якщо людина продає один легковий автомобіль і один мотоцикл, то не оподатковується ні дохід від продажу ні легкового автомобіля, ні мотоцикла. Однак найбільш розповсюджена стаття пільгового оподаткування доходів громадян – одноосібне вирощування сільськогосподарської продукції. Щоправда, йдеться про невеликі партії, для чого законом передбачено певні умови. Не включається до доходу платника єдиного податку доходи від отримання від продажу продукції, вирощеної власній присадибній ділянці, якщо ця земельна ділянка перебуває в межах, які визначені земельним кодексом. Тобто для земель сільськогосподарського використання це буде 2 гектари, а для земель, які виділені під садівництво, це буде 0,12 гектарів, бо під будівництво і обслуговування житлового будинку 0,15 гектарів. Такі люди, кажуть, в асоціації фермерів та одноосібних землевласників, виробляють майже 80% тваринницької продукції, вирощують 95% картоплі та овочів. Традиційно на них припадає половина зібраного на Рівненщині зерна. Більше 600 фермерських господарств, які обробляють десь приблизно 80 тисяч гектарів землі, десь в середньому припадає на одне фермерське господарство до 70-80 гектарів. Ну, починаючи від 2 гектарів, десь є процентів 10 фермерських господарств, які мають і обробляють від 200 до 1000 гектарів землі. Ну, а якщо особисто селянське господарство, то десь більше 200 тисяч у нас в області, які обробляють десь приблизно понад 100 тисяч гектарів землі. Протягом останніх років в Україні значно скорочено обсяги дотацій для сільгоспідприємств. Натомість одноосібних землевласників держава все ж намагається підтримувати. Для юридичних осіб сьогодні існує лише підтримка для тих, хто сьогодні хоче розвивати галузь тваринництва, тобто придбання племінних нетелів, а всі інші види державної підтримки спрямовані для особистих селянських господарств. Сьогодні в область вже надійшло 11,5 мільйонів гривень, з яких 4 мільйони – це погашення кредиторської заборгованості за минулий рік. І здійснюється сьогодні виплата особистим селянським господарствам за утримання молодняку великої рогатої худоби. Це основний вид підтримки та здешевлення компенсація вартості придбання доїльних установ. Однозначно, особисті селянські господарства сьогодні не сплачують податків за реалізацію цієї продукції. Але разом з тим, враховуючи те, що вони виробляють невеликі партії цієї продукції, вони мають сьогодні проблеми зі збутом її. Тому що заготівельна мережа сьогодні не працює так, як би хотілося, по заготівлі сільськогосподарської продукції. І в основному реалізацію цієї продукції вони здійснюють через ринки, ярмарки, вже за тими цінами, які складаються на ринку сільськогосподарської продукції.
З одного боку, селяни не сплачують податків, з іншого, де і за скільки продати вирощене, клопочуться самі. Таким чином почуваються незахищеними. Впроваджуючи систему дотування за утримання молодняка великої рогатої худоби, чиновники на місцях відчули недовіру селян, які ще пам'ятають, як доводилося сплачувати податок за кожне дерево у садку чи свійську тварину. Тож люди нерідко радше відмовляться від утримання худоби, ніж стануть її обліковувати. Зоя Мусницька, попри усілякі прогнози, вважає, що селянське обійстя без худоби приречене на злидні, тому утримує 5 корів і 2 телят. Від дотації не відмовлялася, бо ж кожна копійка у господарці на рахунку. Крім того, за ідентифікацію 7 тварин уже виклала 350 гривень. 2 телят ми оставили на цей рік собі тримати на відгодівлю бички. Теля за день випиває 10-12 літрів молока. Ну і на протязі, якщо щоб отримати потім добрий приріст від бика, то його треба напоювати молоком на протязі 3 місяців. Це буде до 1000 літрів молока. Невпевнена жінка, що відгодівля телятка до 11-місячного віку окупиться. Бо ж воно випиває молока на 2,5 тисячі гривень, а повернути обіцяють 750. Оксана Ковба каже, що тримала птиличку, щоб у майбутньому дохід за молоко мати. Живе біля вигону, кормів вистачає. Місцеве сільгоспідприємство розвазки збирає молоко просто на лузі. І ціна пристойна. Єдине, якщо на корову дотацію отримає, до своїх 2 ще 3 додасть. Якби дотація дійсно була по 1000 гривень, то, звісно, я і 5 тримала би корів. Добре було б. Випас близько, живемо біля лугу, паші вистачає, корму в корму. Можна тримати. І щоб дорожче ще платили. Ми здаємо молоко по 2,50, тому що це йде через господарство. От воно йде, як то вищої категорії. І через те воно так дорожче. По інших селах дешевше, на гривню дешевше. Тому розвазьким господарям вигідніше тримати худобу. На сьогоднішній день закуповуємо десь біля 4 тонн молока від населення. І розраховуємося, ми не чекаємо, коли з нами завод розрахується. 8-10 число наступного місяця, і ми людям віддаємо гроші за те молоко, яке ми в них закупили. Хоча другий раз з нами молокопереробні підприємства можуть оплату за це ж саме молоко відстрочити на місяць, на півтора місяця. Отже, у розважі довго не думали, чи відгодовувати молодняк. І якщо навесні минулого року в Острозькому районі було ідентифіковано половину тварин, то у розважі – 80%. А це обов'язкова умова для отримання дотації на телятко. Тільки селяни не дуже ці справи довіряли, боялися, що час на оформлення документів витратять, рахунки у банках відкриють, а фінансування не діждуться. Люди не вірять в то. Так само на бички. Була дотація. На сьогоднішній день, наприклад, я її не отримував, хоча худоба була ідентифікована, паспортизована, але дотації на бички я не отримував. Однак, кажуть у департаменті агропромрозвитку, держава нині дуже зацікавлена у відтворенні поголів'я, і кошти на цю програму регулярно надходять. Виплачується дотація в слідуючих розмірах. На молодняк великої рогатої худоби, який досяг 3-місячного віку – 250 гривень. Цей же самий молодняк, який досяг 6-місячного віку, ще 250 гривень. І якщо він досяг 11-місячного віку, ще 250 гривень. Тобто 750 гривень. Отримують гроші і ті, каже Надія Переходько, хто має 6 або 11-місячне телятко. От тільки усі документи теж повинні додаватися. Якщо добрі господарі від худоби не відмовляються, то чому ж їм не отримати державну підтримку, дивується керівник сільгоспідприємства розвазки. Сьогодні і так уже в селі немає корів. Всі стараються їх продати, бо невигідно. Да ще й не в кожному селі сьогодні молоко забирають. Хіба це ціна 2 гривні 20 копійок, в той час як пляшка мінеральної води коштує значно дорожчого. Не тільки молоко. Щороку селяни згодовують худобі значну частку овочів і картоплі. Якби було вигідно, продавали б. А низькі ціни не дають перспективи розвитку домогосподарствам. Однак не всі з цим погоджуються. Є ще багато землі, яка не обробляється. Особливо це стосується північних районів. Да, і в південних районах є така земля. Причина об'єднання селян, дрібних сільгоспвиробників у кооперативи. У цьому напрямку працює міністерство наше, до речі, сільського господарства, Асоціація фермерів України. І, до речі, якраз зараз, звичайно, в держави немає таких
коштів, щоб підтримати створення цих кооперативів. Тому що тут все ж таки є і державна програма, але, правда, в минулому році було виділено десь небагато, але 10 мільйонів на Україну в тому числі. І попало, якраз війшли наших 20 господарських кооперативів. Крім того, стверджує пан українець, в області вишукують інші шляхи підтримки кооператорів, бо, наголошує він, село житиме доти, доки у ньому працюватимуть одноосібники. В цьому році, до речі, буквально недавно, наших 20 господарських кооперативів приймають участь у конкурсі американський проєкт, який називається «Агроінвест», який, значить, при умові, якщо ми виграємо і війдемо число конкурсантів, можна буде отримати для двох сільськогосподарських кооперативів це десь максимум 200 тисяч на придбання обладнання для того, щоб, ну, для якого обладнання, щоб кооперативу придбати якийсь, допустимо, трактор, або обладнання по охолодженню молока, або обладнання по охолодженню овочевої продукції. Важко підрахувати, скільки коштів можуть зекономити селяни, які не сплачують податок з доходів громадян. Однак, за підсумками минулорічного декларування, додатково держава отримає від громадян Рівненщини 13,5 мільйонів гривень. У вигляді податкової знижки з казни жителям області нараховано майже 3 мільйони гривень. Однак, селян усе це стосується в меншій мірі. Адже чимало одноосібників, які працюють на власній землі і не мають іншого офіційного місця роботи, фактично обмежені у громадянських правах. Їх вважають працевлаштованими. Та ніяких зобов'язань щодо мільйонів цих людей держава не має. Йому не нараховується пенсія, не йде стаж роботи. І, в принципі, якраз потрібно, мабуть, державі в цьому плані треба працювати, щоб якраз ті люди, які мають цей статус, тобто мають землю, мають земельний пай, на якому працюють, тому що в нас десь п'ята частина людей не віддала свої паї земельні десь в оренду, а працюють на них, то нам потрібно в цьому плані працювати, щоб все-таки їм забезпечувати статус робітника. Фактично діє закон невтручання. Держава не тисне на власників землі та худоби, а вони, у свою чергу, не надто розраховують на її підтримку, вирішуючи більшість проблем самотужки. Неповага до дрібнотоварних виробників може вилитися у проблеми продовольчої безпеки, кажуть селяни, адже саме вони забезпечують продуктами харчування внутрішній ринок держави. Це була телепередача «Економічний інтерес» і я, журналіст Галина Шепель. Побачимось!